Відкрита трибуна. Які товари вітчизняного виробництва слід експортувати за кордон? На мою думку, за кордон слід експортувати товари обіходу, скажімо так, там одяг, допустимо, вітчизняних модельєрів і так далі, тому подобне, тому що у нас в Україні насправді дуже багато талановитих модельєрів, про яких ніхто не чув. Наприклад, у Львові є дівчинка, яка самостійно виробляє вишиванки українського виробництва, і в неї дуже багато замовлень, і я вважаю, що треба їх експортувати, не тільки їх, звичайно, а й інших модельєрів також продавати на міжнародний ринок. Ну, дуже трудно вже сказати, тому що економіка України розвалена до такого приділу, що люди живуть в крайній нищеті, а нищета – це найхуже від рабства. Тому що відправляти тут, я вже не знаю. За кордон не потрібно відправляти сировину. Те, що зараз робить у нас Україна, ми відправляємо в основному сировину. Треба відправляти вже готову продукцію. Для цього що треба зробити? Побудувати переробну промисловість, тобто заводи, фабрики, комбінати, дати людям робочі місця і тільки вже готову продукцію відправляти за кордон. Тоді у нас буде зовсім інша держава і ніхто нікуди не буде від'їжджати. Кроме сала ничего. Причем сало только смаженное соломой. Этого нигде нет. Люди, я надеюсь, это оценят. Все остальное у нас, как правило, не того качества, которое им требуется. И вряд ли они на это купятся. Ну, я считаю, что пшеница, подсолнечное масло, потому что мы выращиваем подсолнечник, да. Сахар, если у нас еще сахарный завод работает, если мы выращиваем. Ну, я не знаю, что еще можно, что мы еще. Молочную продукцию. Нужно развивать животноводство, чтобы молочную продукцию мы тоже куда-то на експорт. Я вважаю, що найкраще це буде одяг. У нас дуже багато хороших дизайнерів, молодих, які дуже гарний одяг роблять. І якщо була б можливість, було б дуже добре, якщо цей одяг можна було б показувати на модних показах і за кордоном. Відкрита трибуна.